Одна з найпопулярніших вакцин від COVID-19 доступна для жителів Тернопільщини. Усі охочі з 17-18 липня мають можливість щепитись препаратом Comirnaty від Pfizer-BioNTech. Зробити це можна в центрах масової вакцинації населення, які розташовані у Тернополі, Чорткові, Бережанах та Заліщиках. Отож, провакцинуватись вирішив наш колега, оператор монтажу Павло Верхолюк. Зізнається, щеплення йому необхідне для поїздки за кордон. Не чекав спеціально Pfizer, я просто хотів вже вакцинуватися, тому що в мене були плани. Тобто мене друг кликав пролетіти днем в гості в Варшаву, і через посилення карантину через Дельта вірус сказала, що ти або, якщо ти хочеш полетіти в Польщу, повинен відсидіти обов'язково карантин, або повна вакцинація. Відповідно, мене ще додатково цей фактор сподвинув на те, щоб записатися на вакцинацію. Отож, щоб отримати свою дозу вакцини, хлопець вирішив записатись. Зробив це через сайт Центру первинної медико-санітарної допомоги. Каже, усе було доволі просто і швидко. Там я вибираю, або ти в якихось амбулаторних центрах, і там не вказано, що це буде Pfizer. Якщо ти вже в пункті маси вакцинації, то там вже буде Pfizer, і там можна по хвилину було записатися. Я обрав на суботу на 11.02. Проте це не єдиний спосіб запису. Зробити це можна у приміщенні Центру вакцинації населення. Як зазначили в ОДА, вакцини Comirnaty від Pfizer-BioNTech вистачить для усіх бажаючих. Область регулярно отримує додаткові поставки препарату. В молодіжному центрі імені Довженка в Тернополі на Злоки 45 ми будемо вакцинувати всі категорії бажаючих людей, осіб, незалежно, чи вони жителі Тернопільської області, головне, щоб це були громадяни України, які виявлять бажання вакцинуватися Pfizer-ом. Є ще два способи запису на вакцинацію від коронавірусу препаратом Pfizer – через портал «Дія» або за допомогою сімейного лікаря, із яким ви підписали декларацію. Після реєстрації вам повідомлять день та час вакцинації. Прийти у центр для самого щеплення необхідно буде із паспортом або ідентифікаційним кодом. Та варто звернути увагу, що є декілька протипоказів. Це гострі стани людини, коли є підвищена там температура, коли є якийсь гострий стан або нежить, то відповідно це є безпосередньо протипоказом. Крім того, протипоказом є алергічні реакції на введення попередніх доз або алергічні реакції взагалі на введення вакцин. Доступною вакцинація Pfizer-ом буде лише у центрах масової вакцинації. Стосовно тимчасових пунктів, то у них можна здійснити цей процес іншими вакцинами. Наприклад, у Борщівському, який запрацював 10 липня, у наявності є препарат CoronaVac. У цьому місті тимчасовий пункт вакцинації розташований у приміщенні міської ради на вулиці Шевченка, 20А, у кабінеті номер 105. Працює двічі на тиждень у четвер та суботу з 9 до 13 години. Тут, кажуть, кількість охочих щепитись значно менша, ніж у обласному центрі. Проте вони активно поширюють інформацію серед жителів громади і сподіваються, охоче вакцинуватись буде значно більше. Це був такий наш перший день, чесно кажучи, очікували більші результати, було провакциновано тільки 18 осіб, які виявили бажання. Як ми почали працювати? Ми розмістили різні інформації на інформаційних дошках оголошень. Ми розмістили інформацію на сторінці Facebook нашого закладу. Також громада нам в цьому допомагає, вони розмістили на своєму сайті. У Борщівському тимчасовому пункті вакцинації працює один лікар та двоє медсестер. Вони пройшли навчання для вакцинації CoronaVac та Pfizer. Проте останньої вакцини у них немає для широкого загалу. Лише 120 доз для щеплення медиків, освітян та організованих колективів.